Щороку на Закарпаття приїжджають гості з усієї України та за кордону. Обличчям краю є, звісно, обласний центр. Аби залучити ще більше туристів і тим самим популяризувати Ужгород, міська рада ще минулого року оголосила конкурс на розробку бренду міста. Утім, заявники не поспішають надсилати свої роботи. Було створено конкурсну комісію з фахівців, було це оголошено про відкриття конкурсу через всі засоби масової інформації. Ну, наразі лютий 2017-го констатую про те, що маємо лише одну заявку, яка була подана. І за яку влада Ужгорода пропонує грошову винагороду. 40 тисяч гривень, наскільки я пам'ятаю, було закладено відповідно до положення про конкурс і оголошення про конкурс. І саме положення про умови участі у конкурсі є на сайті Ужгородської міської ради. Аби активізувати роботу у цьому напрямку, до Ужгорода приїхали київські фахівці ділитися досвідом. Чим більше регион, территория занимается ивентами, работает в области ивент-мейкинга, тем быстрее эта территория продвигается. Причем ивенты – это не только фестивали, это серьезные научно-практические конференции, это встречи, форумы серьезных инвесторов. Власне, у міській раді налаштовані позитивно і сподіваються, що заявок із розробки бренду міста побільшає. І вже до кінця 2017 року зможуть оголосити переможця конкурсу.